всех видеть. Я прочитал, вас 20 человек стало меньше. Это хорошо, у нас будет очень сложная тема. Тема для понимания. Ценности ваши индивидуальные, личные, ценности вашего общества, вашего круга общения, друзей, университета. Поэтому я буду делать презентацию на українському, буду виражати на українському. Тому сьогодні ми будемо спілкуватися про цінності, що такі цінності, як вони впливають на українців, чи взагалі міф про те, що ми те, що ми бачимо біля себе, наші цінності це ми, він зруйновується чи ні. Тому найкраще характеризує цінності Ярослав Грицак. Підніміть руку, хто знає, хто читав, чув про Ярослава Грицака. Власне, так багато. Хто не чув Раджен, це один з найкращих в Україні істориків, візіонерів. Він зараз один з співзасновників Прототеусу, це курс подавання освіти, саморозвитку. Тому хто не зареєстрований, реєструйтесь, є багато курсів, тренінгів онлайн. Він каже, що цінності мажуться на хліб. Чи ви згодні? Є? Що це? Так. Одну минуту, да, добавить можно? Ситуация. Есть? Порядок. Цінності можна знати. Так ось. Тобто всі наші якісь основоположні цілі, які ми ставимо перед собою, нематеріальні, все одно колись реалізуються матеріальні плани. Тобто, коли ми бачимо щось, наші візіонери, щось ми мріємо, щось ми можемо, щось ми плануємо, наше відношення до чогось, через якийсь період воно все ж таки реалізується в матеріальні блага, тому що ми створюємо те, що біля нас. Тому Ярослав Грицак, як на мене, орієнтує, що цінності мажуться на хліб, і це одне з найважливіших. Якщо казати про цінності взагалом, то є такі люди, які не мають цінності, і вони вважають, що вони безпринципні, вони не мають своєї цінності, вони не мають тих прав, по яких вони живуть. Ось в залі є такі? І думаю, ні, кожен має свою цінність. Тому цінності в кожного бувають різні. В когось вони матеріальні, в когось вони котики, що також непогано, в когось вони, наприклад, як дота. А є такі люди, які вважають мову своєю цінністю. Так, це запитання до аудиторії. Є люди, які вважають мову своєю цінністю. Тоді у нас дуже таке питання. Дивіться, гарний приклад, є дві школи в шаговій доступності. Ви маєте віддати дитину і туди, і туди. Але в одній школі викладають на вашій рідній мові, але якість викладання в 10 разів гірша, ніж в наступній. В наступній школі якість викладання набагато краще, але мова іноземна або не ваша рідна. Яку школу ви оберете своїй дитині? Кращу? Це питання для вас. Тобто школа краща, але іноземна. Або ваша школа, або набагато гірше викладання. Тобто ось цікаво. Коли ви кажете, що мова є вашою цінністю, потрібно задавати собі ось такі риторичні питання. Чи не стільки мова є важливою цінністю, щоб не могли її знехтувати? Також багато хто з вас може думати, що є безпека, що є самодостатність, що є благо. Це є також ключові цінності. Це є питання для роздуму. Коли ви будете над цим думати, то я прошу вас зрозуміти, які цінності для вас є базові. В людей вони дуже різноманітні. Але я прошу не казати, що національна ідея, мова, зміцнення є основною вашою цінністю. Це не є так, а якщо є так, то прошу над цим трохи подумати. Якщо казати, то Україна, ось є, представляє собі дві такі половинки. Україна ніколи не була цілісною. Всі ми розуміємо, що Україна в певний свій період мала захід-схід, мала дві великі імперії, які на неї впливали, мала російські, навіть постазіатські цінності, мала постєвропейські. На жаль, ця тенденція зараз зберігається. Останні декілька десятків років після вже отримання незалежності ми не мали можливості будувати свої цінності. Основною причиною було штучне розмитнення нас між Сходом та Заходом. І нам нав'язували деякі цінності. Тому, якщо казати, що типовий українець має якийсь набір якісних цінностей, це не є так, тому що в різних частинах України ми маємо різноманітні цінності.
Якщо казати про базові цінності, які є, вони як і для українців, так і ні. І за саме ці речі люди століттями мали війни, люди за ці речі мали повстання, катаклізми, мали криваві режими, мали диктаторів, тому що є їх базових 7. Це з філології, можливо, хтось дуже поглиблено там вивчає якісь філософські науки, я не буду з вами спорити, це суто моя думка як спікера, якщо є, то на кава-брейки ми можемо по цьому подискутувати. Це є істинне добро, користь, справедливість, найголовніше панування, свобода та краса. Це ті речі, за якими з вами маємо втрутитись в війну, це ті речі, за якими маємо шлях до розвитку. Але ще найголовніше – це ось це. Це загальна світова карта цінностей. Це карта цінностей, яка складена людьми, які вивчають, це і соціологи, це і філософи. Вона з собою має дві осі. Перша ось це є від виживання до самовираження, і наступна верх Y – це є традиційні секулярні цінності. В традиційних ми можемо бачити такі, як релігія, сім'я, тобто все, що є традиційно в'язано. Секулярні – це вже свобода слова, розвиток, можливо, там неприпустимість корупції, довіра до влади. І ось якщо ми чітко побачимо, що всі країни згруповані по своїм частинам, ми можемо бачити, що дві основні речі, які впливають на теорію цінностей і на розвиток держави – це релігія і комунізм. На жаль, релігія і комунізм – це дві основні речі, які впливають. Ну, комунізм в тому чи іншому прояві, або там якийсь соціалізм дуже такий поглиблений. Тобто ліві сили завжди тягнуть країну донизу. Якщо дивитися, то найкраще розвивається протестантська Європа. Чому? Тому що в протестантів труд, класно, виходимо, працюємо. Більш середньо розвиваються англомовні країни, далі йде католицька Європа, Латинська Америка, Південна Азія називається найгірше, а Африка також. Якщо брати посткомуністичні країни, то бачите, вони всі згруповані в одній частині. Якщо ми будемо дивитися, вони є спорідненими і за останні декілька років вони майже не відрізняються. Якщо брати, що для України пріоритети, для України, звісно, в пріоритеті цінності безпеки. Якщо бачите, у нас цінності безпеки трохи нижче, ніж Молдови та Румунії, але вони одні з найважливіших. Для українця найважливіша безпека. Якщо ви не маєте безпеки, то навіщо жити? Тобто безпека для вас є цінність. Хоча безпека повинна в апріорі бути. Хоча безпека – це є те, що вам надає держава. Якщо бачите, там, дивіться, саме верхній куток, Швеція, Норвегія, Данія, Нідерланди – це є країни, де є можливість самовираження. Де ми можемо спокійно читати будь-які книжки, мати будь-яку свободу слова. Ми можемо, від легалізації яких наркотиків до легалізації проституції. Повністю людина має можливість автономії, самовираження, можливість бути людиною не в слові виживання і на задоволення своїх якихось мінімальних потреб, а в задоволенні своїх вже візуалізаційних речей. Тому, якщо брати далі, то тут трошки ближче. Якщо брати по комунізму, то Україна не є останньою, Росія, Молдова мають ще більше показники безпеки, для них безпека ще важливіша. Але ми бачимо, що деякі країни пострадянського табору, це Сербія, Македонія, Білорусь, але останнім часом вона має таку тенденцію до зміцнення вже цінностей традиційних і до зміцнення цінностей раціональних. Раціональні цінності – це економічна якась обґрунтованість, лібералізація ринку, відсутність особиста і колективна відповідальність. Якщо брати тут трошки православ'я, то ви бачите, що всі країни приблизно однакові. Але там більше Сербія, тому що вона має європейську частину. Але всі вони є в одному колі, і вони не... Якщо хтось скаже, що в цих країнах різні цінності, це не є так, тому що на цінностній карті вони є на одному полі. Якщо казати про довіру, найголовніше, як ви думаєте, поки не почитали сайт, який відсоток довіри в українців один до одного? Відсоток довіри. Звичайний відсоток, от я тобі довіряю, наприклад. От я знаю цю людину, я йому довіряю. Можу покласти на нього. 27%. Це є не критично мало, тому що є такі країни, наприклад, як Бразилія, Румунія, ЮАР, вони мають ще більше. Румунія, це специфіка її країни, тому румуни. Нічого поганого не скажу.
Є такі країни, наприклад, як Швеція, Данія, Норвегія, Нідерланди, Фінляндія, які мають відсоток довіри більше, ніж 50%. Тобто це коли там не зачиняють двері в під'їздах, коли ви можете зайти в будь-яку оселю, там, попити води, коли ви можете зійтись зі старим другом і позичити йому там $200, і він скаже, да я тобі віддам, чесно, і ви йому довіряєте. Для України це не є суттєво, тому що от я підійду, там, ми з тобою працювали, даш мені $200? Скажеш, ні, Павел. Тому відсоток довіри – це один з найважливіших. Якщо ми бачимо, чим більше відсоток довіри, тим більше розвиток країни в цілому. Колись, там декілька років тому, я був ще трохи молодший і думав, що європейські цінності є одним з найважливіших в нашому житті. Що потрібно будувати Європу в Україні, але сам не розумів концепції, що таке європейські цінності, до чого вони приводять і взагалі, навіщо Україні європейські цінності. Ну, нам тоді здавалося це класно, це був такий же самий фан. Я мог би розповідати про фан, який був трошки раніше в моєму житті, але європейські цінності в тому чи іншому своєму історичному шляху змогли створити дві світові війни. Першу та другу. Тобто два величезних катаклізми, це Перша і Друга світова війна, це були створені європейськими цінностями. Тобто, для вашого розуміння, європейські цінності – це не завжди cool, це не завжди класно. Тому, якщо ви маєте пропагандувати якісь європейські цінності, ви повинні в них хоч якось для себе мати хоч якесь розуміння. Тому що я собі можу відверто сказати, що там 3 роки тому, коли ми виходили за Європу, ми не розуміли, що таке європейські цінності. Якщо ми маємо зараз вже чітко розуміти, що таке європейські цінності, да, якісь мені цікаві, якісь зовсім ні. Тому я також прошу вас осмислитись, якщо ви підтримуєте європейські цінності, то які. А ось найважливіший шлях. Будь-яка зміна цінності і розвиток відбувається після якогось катаклізму. Війна, диктатор, катаклізм, землетрус. Тільки тоді починають розвиватися цінності. Коли є стабільний розвиток, наприклад, зараз це Британія, Франція, там майже не розвиваються цінності, вони є на одному рівні. Ось є такі 5 людей, які змогли розвинути свої країни, розвинути їх цінностні речі. Це є Аденауер після війни, після Другої світової, це є Де Голь після Другої світової, це Лі Кван Ю, це є турецький, це є Ататюрк після розпаду Османської імперії, і це є БББ після падіння режиму Шеварднадзе. Тобто, якщо б не було 25-річного режиму Шеварднадзе, ніяких реформ в Грузії не було. Це є один з найважливіших моментів, щоб ви розуміли для себе, коли ви розбираєтесь в якісь політичні, соціальні процеси, якщо б не було сталого режиму, то підняття і розвиток цінностей режим Шеварднадзе, він впав, і за допомогою цього Міхеїл Саакашвілі зміг зробити ціннісні зміни в Грузії. Для України, звісно, ціннісними змінами був Майдан. В тому чи іншому сенсі ми вийшли на Майдан, тому що ми хотіли змінити свої цінності. Хто з вас виходив на Майдан і хотів змінити свої цінності? Чи були такі люди? Питання потім, тому що там є дуже великі цінності, ми цінностями будуємо систему. А якщо я дуже радий, що є дискусія, тому що є питання такі ключові. Це дуже важливо. Які результати ми досягли після Майдану, після революції? На мою думку, з основних це є, звісно, корупція. Ми виходили, тому що її було дуже багато, вкрай багато. Ми досягли, одне з ключових – це нетерпимість до корупції, вона значно зросла. Нетерпимість до корупції є одним з можливих важелів розвитку країни. Якщо ми бачимо, в загальних цифрах вона зросла не дуже, якщо, дивіться, вважають, що рівень корупції в регіоні за останній рік виріс. Трохи тенденція падає. Але ось найголовніший слайд. Виправдовують хабар, якщо треба вирішити особисті питання. Тобто раніше кожна 4-та людина, 3-я казала, я тобі дам шоколадку, ну це класно, ти мені права оформиш за $100, це класно. Вони виправдовують будь-які хабарі, тому що це нормально, важливо, всі так роблять, я знаю, це круто. Я думаю, хтось з вас там чи в університеті, в лікарні давав хабар. Давали? Це чесно. Давали, і вони ви виправдовували себе, що ви давали той хабар. Тому що вам, потрібно ж закрити, сесія, тобто люди давали хабарі.
останній час нетерпимість до корупції дуже зрісла, і багато людей вже ставили пріоритет не давати хабарі. Вирішувати питання без хабарів, і це є одна з важливих цінностей змін в українців. Тому що українці раніше завжди давали хабарі, і вони вважали це кул. Зараз трохи змінилось. Якщо казати по таким по базовим речам, патерналізм, в нас він трохи виріс порівняно з 90-ми, ми маємо зараз трохи особистої відповідальності, маємо трохи більше лібералізму, свободи, незалежності. Це проявляється, ну, якщо кажуть, що в Україні бізнес вести тяжко, то я в це не дуже вірю, він розвивається, є багато кейсів. І трохи лібералізму є, але дуже мало. Маю на увазі в економіці. Але найголовніше, я вже казав, нетерпимість до корупції. І ще одна та річ, яка дає можливість розвитку, це індивідуалізм та особиста автономія. Я думаю, кожен з вас колись мав якісь особисті речі, особисті думки, особисті можливості, які він хотів поділитися з кимось або залишити тільки для себе, але не міг їх реалізувати. Так от, за останні роки ми трохи в цьому зросли, і зараз ми маємо змогу читати різноманітних письменників, маємо змогу читати різноманітні ЗМІ, не дуже якісні, але маємо змогу їх читати. Тобто можливість вираження набагато зросла. Найголовніше, що я хотів донести, майже презентація буде закінчуватись, потім будуть питання, але раніше, якщо ми формували наше буття, ми його формували виключно своїм життєвим шляхом. То зараз ми формуємо буття своїми цінностями, своїми речами. Скажу по-русски. Сейчас мы формируем свою жизнь. Если раньше жизнь формировала все наши ценности, жизнь влияла на все наши процессы. Но ты родился в этой семье, ты никогда бы не смог там появить себе, если ты родился в бедной семье, там какие-то базовые понятия, там, ну вот, надо брать, надо туда забирать, они очень тяжело от тебя отбивались. То сейчас, в последнее время, мы с большим скрипом приходим к тому, что все-таки ценностями мы формируем нашу дальнейшую жизнь. Вот Никита сегодня приводил классный пример, когда он бы купил квартиру вместо Бали. Точнее, он бы полетел на Бали вместо квартиры. Но для многих людей раньше не было такой возможности. То есть все-таки вот он своими действиями, своими ценностями формирует свою жизнь. То есть не важен достаток, важен фан. Тут несколько примеров классных, на мое мнение, проектов. Вот мы в свое время рисовали остановки. У нас был такой опыт, мы их, вот несколько их сохранилось, вішали флажки зі сходу на захід. Один з найважливіших моментів – це є обмін людьми. Якщо люди зі сходу на захід будуть чітко розуміти, що там не такі, тому що ми розуміємо, що є багато міфів. Я думаю, хтось з вас також втручався в ті міфи. Хто, наприклад, був, ну, переважна більшість, можливо, була у Львові, але небагато людей було, наприклад, в Тернополі, на Волині, в Ужгороді, в Хусті. Таких людей, думаю, тут небагато. Були, бачите, 4 роки, більше. Але до того, як ви поїхали, ви мали такі ж у себе думки про цих людей, але вони трохи змінились. Конечно, да. Змінились? Ну, мені особисто так. На русском не смей разговаривать. Не смій? Да, Не... как надо. Ага, казали, так? Ну, дуже багато змін, і вони проявляються в тому, що руйнування тих міфів, що, ну, насамперед, Україна одна єдина. Тільки там люди мають одні цінності, ми маємо трохи інше, але руйнація цих міфів це найголовніше. І найвеличезнішим страхом всіх людей було, якщо молодь буде, а, досвідчена, б, вона буде їздити. Тобто, якщо ви будете більше їздити, неважливо куди, в Суми, в Черкаси, в Польщу, в Фінляндію, Росію хотів сказати, трохи ні, в Австралію, тобто, неважливо, куди ви будете їздити, ви будете насичуватись новими знаннями. Нові знання допоможуть вам будувати реальні цінності. Це такий класний прикол. Ми займаємось, бачите, ми маємо там костюми суперменів, пояснюємо людям, що вони також є супергероями, вони можуть змінювати свою країну, свій двір, свою родину. Ми вивчаємо там якісь питання альтернативної енергетики, тому що ми для себе поставили ціль і розуміємо, що через 20 років, якщо ми зараз, кожен з вас не буде вивчати питання альтернативної енергетики, енергозбереження, то Україна піде в енергетичний колапс.
грошей на енергетику не буде, підприємства стануть, тому що вже зараз потрібно вивчати ці питання. Тому, також у нас є так фан, бачите, остання картинка, вона більше фановою. Тому кожен з вас є формулачем як свого життя, а своє життя ви формуєте за допомогою своїх особистісних цінностей. І одне з найголовніших – цінності вчителя, цінності учня. Це ми робили в школу, школу громадського діяча. Ми навчаємо учнів, студентів, молодих людей бути активними, розвиватися, мати якісь базові знання в сферах суспільного життя. І питання в тому, що кожна цінність, в 60, навіть в переважній більшості, відсотків 80, це не цінність вашого досвіду, це цінність того ментора, патрона, який вам її надав. Це об'єктивно так, можливо, буде дуже багато зараз паралелювань на цю тему, але переважна більшість цінностей – це цінності ваших батьків, цінності ваших знайомих, цінності вашого оточення, не ваші особисті цінності. Цитата, можете зачитати. Ценности, как отпечатки пальцев. У всех разные, и при этом они прослеживаются во всем, что вы совершаете. То есть ценности у каждого человека все-таки разные, важные. Ну, в каждом вашем действии можно посмотреть ту или иную ценность, и она точно есть, читается, и она, скорее всего, важна для вас. И Эйнштейн. Я бы хотел, почитайте. И хотел бы всем вам пожелать становиться неуспешными, не достигать каких-то высот, материальных благ, а становиться ценностными людьми. Потому что ценностные люди смогут иметь дальнейшее развитие и формировать эти ценности для своего окружения, для страны. Потому что если мы будем добиваться исключительно успеха, благополучия, без каких-то ценностных, материальных, моральных вещей, этических, мы в дальнейшем, через какой-то период, возможно, потеряем себя, семью, страну. Поэтому вот так. Спасибо.